Добрий день, мене звати Самура Анастасія. Я вихованка гуртка «Декоративна дендрологія». Дозвольте представити вам проект дослідження за темою «Фази генеративного розвитку видів роду рододендрон в умовах ландшафтного саду дитячого естетико-натуралістичного центру «Камелія» міста Бровари Київської області. Збагачення асортименту декоративних рослин новими стійкими видами і формами є необхідною умовою створення культурних фітоцинозів. Значне погіршення екологічного стану внаслідок техногенного забруднення середовища домовлюють пошук та мобілізацію рослин з підвищеною стійкістю і життєздатністю. Серед декоративних рослин особливо цінними є представники роду рододендрон, що включає більш ніж 1200 видів і близько 10 тисяч сортів і використовуються в основному як декоративні рослини відкритого і закритого ґрунту. Метою дослідження є вивчення біоекологічних особливостей та адаптаційних здатностей видів рододендрон, визначення їх цвітіння, плодоношення та генеративної здатності. Завданням дослідження є вивчення сезонних ритмів росту і розвитку видів, особливостей цвітіння, запилення і плодоношення, розробка раціональних способів розмноження, оцінка стійкості декоративних видів у культурі, проведення підбору асортименту стійких видів для впровадження позеленення. Методи дослідження. Дослідження виконано в польових і лабораторних умовах та в закритому ґрунті. Встановлення фаз генеративного розвитку проводилось за методикою фенологічних наблюдень в ботанічних садах СССР за шкалою встановлення інтенсивність цвітіння і плодоношення рослин. Якість насіння визначали відповідно до ГОСТ. Практична цінність роботи. Відібрані перспективні види рододендронів та озеленення. Розроблені рекомендації щодо їх вирощування. Встановлено оптимальні терміни і способи їх насіннєвого і вегетативного розмноження. Вимоги інтродукції рододендрони можуть бути листопадними, вічно зеленими та напіввічно зеленими. Широка екологічна пластичність сприяє використанню їх у паркобудівництвах, озелененні міст, селищ та промислових підприємств. У природній дендрофлорі лісостепу України рододендрони не зростають. Дикорослі види рододендронів поширені в холодних і помірних деяких гірських тропічних зонах всієї північної півкулі. Батьківщиною більшості відомих нині видів цих рослин є Східна Азія, значно менше їх, близько 30 видів, зростає в Північній Америці і лише 9 у Європі. Колекції ландшафтного саду дитячого естетико-натуралістичного центру «Камелія» зростає, де 8 видів рододендронів – це вічно-зелені і листопадні красиво квітучі кущі. В умовах інтродукції види часто пошкоджуються заморозками та нестійкими погодніми умовами. Тому для досліджуваних рододендронів спостерігається зміщення фаз розвитку генеративних бруньок в цілому на 2 тижні раніше. Бруньки досліджуваних видів рододендрона не мають органічного спокою і входять у стан вимушеного спокою. У третьому декаді серпня, декаді вересня. Період спокою від 195-262 днів триває у досліджуваних видів. Відповідно, за строками цвітіння дослідження види належать до трьох груп – ранньо, середньо та пізньоквітучі. Особлива увага приділяється фазі цвітіння, оскільки її початок – та масове цвітіння. У рослин роду часто буває значно розділені у часі. Дослідження період вегетації проводилося з інтервалом у 7 днів. Під час фенофази цвітіння один раз у 3 дні. При дослідженні біології цвітіння визначили час і тривалість цвітіння, їх зміни під впливом умов зовнішнього середовища. Середня тривалість цвітіння рододендронів становить 15-30 днів. Дозрівання плодів можна спостерігати в кінці вересня-жовтня. Нижча оцінка плодоношення пов'язана із посушливими літніми періодами, а також відсутністю прегресного запилення у деяких видів. Генеративна здатність спостерігається у свіжо зібраного насіння. Відповідно, високу схожість насіння 80-95% мають 7 досліджуваних видів. В умовах інтродукції відмічено такі хвороби рододендронів – гниль, сходів і молодих сіянців. Зимове висихання і хлороз.
Значної шкоди завдають шкідники польовий слимак та пронизистий довгоносик. Висновки. Потреби рододендронів в екологічних умовах довкілля специфічні і багато в чому відрізняються від потреб інших декоративних рослин. За строками цвітіння досліджені види залежать від трьох груп рано, середньо та пізньо квітучі. Установлено, що на інтенсивність цвітіння рододендронів значний вплив чинять сукупність екологічних факторів, особливо температурний та світловий, який проявляється в період закладення квіткових бруньок та зимово-весняний період. Середня тривалість цвітіння рододендронів становить 15-30 днів. Генеративна здатність спостерігати у свіжо зібраного насіння. Відповідно, високу схожість насіння у 85-95 мають 7 досліджуваних видів. Рясність плодоношення окремих видів рододендрона часто є значною нижчою інтенсивність цвітіння, що залежить від весняних приморозків у період макро- і мікророногезу та цвітіння. Найбільшу кількість насіння на одну коробочку з найвищим відсотком повнозернистого продукує рододендрон Double Kiss. Рододендрони є незмінними при створенні кам'янистих садів, альпійських гірок, оформлені водойм. Дякую за увагу.